Спорт. Це твій особистий батл. Тоді порви усіх. Знову парі-матч. Заряджений перемагати. Час спорту на ІСТВ. Я В'ячеслав Цимбалюк. Доброго ранку. Донецький «Шахтар» уже завтра може здобути 13-й в історії чемпіонський титул за 5 турів. До завершення прем'єр-ліги іграники і так фактично недосяжні для суперників, а перемога в суботній грі проти Олександрії відбере у конкурентів навіть теоретичні шанси наздогнати «Шахтар». Напередодні гірники півтори години займалися на базі «Святошин». Не було з усіма травмованих Ісмаїлі, Майкона, Бондера та Малишева, от Тарас Степаненко і Жуніор Морайс повернулися до загальної групи. Завтрашній матч особливо важливий для Луїша Каштру. Португалець може вперше стати чемпіоном в елітному дивізіоні. Попри це, його команда готується як до звичайного, а не чемпіонського поєдинку. Та гравці це ж сподіваються достроково взяти титул. Нам предоставився шанс за 5 турів до кінця рішити вже ісход чемпіонату. Всі розуміють важливість матча. Ми, мабуть, йшли к этому матчу целый год. Спонсор показу «Парімач.UA» грають вони, перемагаєш ти. Мадридський «Реал» продовжує гонитву за Барселоною в іспанській прем'єрі. В завершальному поєдинку 29-го туру мадридці розгромили Валенсію 3-0 і втримали двоочкове відставання від лідера. А вже сьогодні каталонці відкривають 30-й тур Ла Ліги центральним матчем проти Севілі. Команді Хулена Лопетегі, аби втриматися на третій сходинці, вкрай необхідно брати очки, адже в разі невдачі андалузців може обійти Атлетико Мадрид. Втім, навіть вдома завдання у Севілії вкрай складне. Після поновлення прем'єри Барселона виграла обидва свої матчі сумарним рахунком 6-0. Трохи підвищують шанси у Севілії травми півзахисників каталонців Де Йонга і Серхіо Роберто. Також через перебір карток не зіграє оборонець Умтіті. А в німецькій Бундеслізі завтра може вирішитися доля другої путівки до Ліги чемпіонів. Очну битву за срібло поведуть Борусія та Лейпциг. Ще один претендент на місце в четвірці – Байер зійдеться з Гертою. А їхній конкурент Борусія Мьонхенгладбах зіграє проти Падерборна, який вже вилетів в другу Бундеслігу. Баварія вже у статусі чемпіона прийме Фрайбург, а Вольсбург спробує зберегти шосту позицію в грі із Шальке. Спонсор показу «Парімач.UA» грають вони, перемагаєш ти.